Ліза, я так розумію, що ви приїхали спеціально до Москви підтримати українську учасницю конкурсу «Міс Всесвіт», але так сталося, що вона увійшла лише в десятку. Як ви гадаєте, чого не вистачило Ользі Стороженко, аби стати «Міс Всесвіт»? Їй не хватило яркості, вона була слишком така забита, вона дівчинка дуже красива, але вони всі виходили, у них були улыбки в 36 зубів, і вони всі сверкали. От вона чуть забита, вона не... нервничала. Не для кого не секрет, що ви донька заможнього українця, олігарха. Які бажання у вас були з маличку? Ви хотіли стати манекенницею, красунею? Ні. Всі повинні бачити свої можливості. Я метр в прыжке і в шапці, я не стану ні моделлю, ні це. Ну, скажем, вот эти девочки, которые на это работают и вкладывают столько много сил и работы в свои тела, ну, для меня это удивительно.